Підключення до енергомережі четвертого блока Рівненської АЕС було для усіх працівників атомної станції надважливим завданням, каже Віталій Корольчук, заступник головного інженера РАЕС з електрообладнання та систем контролю і управління. Атомник розповів, що під час будівельних та пусконалагоджувальних робіт він працював на посаді інженера лабораторії автоматизованих систем управління технологічним процесом, яка функціонує у структурі цеху теплової автоматики та вимірювань. Займалися впровадженням нових на той час передових програмно-технічних комплексів автоматизованих систем регулювання. Вони у нас на енергоблоці номер 4 вперше в Україні. І не тільки, напевно, в Україні впроваджувалися. Досить була кропітка робота і стислі терміни. Потрібно було змонтувати, впровадити, налагодити, щоб працювало надійно і якісно обладнання. Працювали злагоджено, оперативно та з ентузіазмом. Всі як одна команда однодумців, каже Віталій Петрович. Всі однаково бажали, горіли очі, хотіли пустити блок. Дуже довго чекали після того мораторії 91 рік. І пуск енергоблоку почався буквально з 2003 року. Дуже багато було зусиль на це. Широкий та важливий спектр робіт виконували і енергетики ремонтно-експлуатаційних підрозділів Рівненської АЕС. Це працівники служби диспетчерського та технологічного управління, електричного цеху та цеху теплової автоматики та вимірювань. Ці всі три напрямки вони взаємодіяли як між собою, так і з іншими підрозділами станції. З керівником цеху теплової автоматики вимірювань ми безпосередньо супроводжували роботи по впровадженні системи автоматичного регулювання. Начальник електричного цеху в той час був цеху ремонту електричного станкування. Він курував напрямок по модернізації, обстеженню ресурсу електродвигунів, головних сервісних насосів. Дуже багато було роботи і все віддавали для того, щоб забезпечити результат. Максимальний результат – це включення в мережу. Задіяним у пускових роботах четвертого енергоблока Рівненської АЕС був Олександр Пузирніков, нині начальник цеху теплової автоматики та вимірювань. Тоді молодим спеціалістом він працював інженером в лабораторії систем автоматичного регулювання. Лабораторія на той час займалась передовими програмно-технічними комплексами, які впроваджувались тільки-тільки в Україні. Ну і основне завдання – це якраз було налаштування систем автоматичного регулювання, тобто оптимізація до технологічних процесів, які відбувались, якими володіє енергоблок. Брав участь у пусконалагоджувальних роботах і заступник начальника цеху теплової автоматики та вимірювань РАЕС з експлуатації блоків 3-4 Микола Кньовець. На атомній станції працює з 2001 року. Тоді, каже, було багато молодих фахівців, які під чітким керівництвом досвідчених наставників виконували виробничі завдання. Налагоджували все обладнання. На блоці 4 в нас було якби такі пілотні проекти – це нові УКТС-и, які фактично ще ніде не стояли, із системою діагностики. Ще в нас була регулююча система, яка також в повній мірі, в якій вона була змонтована на блоці 4, також ніде не працювала. Тобто ми були фактично першопроходцями в цьому напрямку. Робота була проведена колосальна, продовжує атомник. Щодня були нові особливі завдання. Кожен день було цікаво, кожен день це спілкування із технологічними підрозділами, спілкування між собою, воно давало значні результати. Спеціалістів, які прийшли на четвертий блок, виросли професіонали, які і далі працюють. І працюють з користю якби для Рівненської атомної станції, для всієї енергетики в цілому. Для начальника дільниці загальностанційних об'єктів цеху теплової автоматики та вимірювань Миколи Ткача особливо пам'ятною подією є його перше знайомство з виробництвом. Це було ще під час будівництва четвертого блока Рівненської АЕС. Будучи ще студентом ПТУ, я приймав навіть участь в будівництві. Ми проходили практику в ПТУ і нас завезли в котлован блоку номер 4, де була залита площадка і будівельники робили сваї
які укріплювали фундамент енергоблоку. І ми, як студенти, допомагали цим будівельникам, прибирали там різне сміття, пісок. Усі розуміли важливість такого масштабного будівництва, каже Микола Йосипович, і кожен у своєму напрямі роботи прагнув докласти максимум зусиль, щоб мільйонник запрацював. На той час атомник обіймав посаду майстра дільниці загальностаційних об'єктів цеху теплової автоматики та вимірювань. Я, і мої працівники групи безпосередньо займалися допомагати вести контроль за роботою підрядних організацій, за монтажем, а також приймання налагодженого обладнання в роботу. Ми займалися вводом в роботу обладнання, які розміщені поза стінами головного корпусу. Тільки, скажімо так, гордість, позитивні якісь емоції від того, що все-таки ми були причетні до того, до тієї великої події. Пуск наймолодшого мільйонника Рівненської АЕС став для енергетиків справою честі. Тому разом із підключенням блока до енергомережі билися в унісон серця усіх людей, причетних до цієї визначної події. Ми включилися в мережу автоматично, тобто все було автоматизовано. По команді регулятора синхронізація була успішно автоматизована. Регулятор системи регулювання турбіни засинхронізувався з електричними схемами, автосинхронізація. Всі плескали в долоні, дуже раділи, обнімали один одного. Як знаєте, як народження дитини було. Його пуск, він як відкрив, скажімо, нове життя в атомній енергетиці взагалі для України. Всі пам'ятають і всі намагаються зробити ще краще, не тільки на четвертому блоці, а взагалі по енергоблокам АЕС України. Атомники діляться. Найбільше тішить те, що згуртована праця енергетиків забезпечила країну новими мегаватами. Як тоді, так і в умовах сьогодення – це вкрай важливо. Це дуже важливо. Це вклад в економіку держави. Безумовно. На сьогоднішній день ми маємо намір розвиватися, будувати нові генерації. Це також фінансові, економічні, також важливі речі для розвитку нашої держави. Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРС.